Ви бачите самі, що наші політув'язнення – це якийсь такий розмінний фонд для торгов великої політики. Це моя думка, може вона жорстока, може вона цинічна, але воно насправді воно так. І давайте називати речі своїми іменами. Їх беруть як заручників, а потім як рабів на владельческому ринку виставляють на торги. Явний приклад зі мною, коли мене затримували в Сімферополі. Там було таке. Було і таке. Я відпустили. Зустрічаюся з Москальковою, коли в Києві вона приїжджала на суд до Вишинського. Вона мені говорить: ой, мені сам міністр внутрішніх справ Росії дзвонив. Вам така стаття була? Така стаття. Ну, але Україна пішла нам на поступки і зробила те, що не хотіла робити. А потім Денісова мені: ну, із-за вас прийшлось нам зробити те, що ми не хотіли робити. Вибачте мене, в якої я грі був? На який кон мене поставили, і потім отак от з двох боків відхлістали по обличчю. Тому це конкретний епізод з конкретною людиною. Я не виключаю, що зі всіма іншими те саме відбувається. Люди не винні в тому, що люди вони стають. Люди не винні, розумієте, вони є заручниками. І це теж треба розуміти. І в переважній більшості вони є заручниками в дуже брудній ігрі, де нема правил. І від цього вони страждають ще більше. Вони не глупі люди, вони розуміють, що їх життя просто поставили на кон. Поталанить буде обмін. Не поталанить, не буде обміну. Буде якась політична кон'юнктура, значить вони приїдуть до Криму. Не буде кон'юнктури, будуть сидіти по 20 років. Це страшно. Це пережити психологічно страшно, що ти не винен і ти ще є заручником. Тепер щодо влади української. На превеликий жаль, я не чую голосу української влади щодо політв'язнів. Я чую правозахисників, я чую родини, я чую Меджліс кримських татар, я чую українські якісь організації, які борються. Но я не чую голоса влади. Скажіть, на якої стадії питання обміну? Владислав Єсипенко весь час питає: Що там? Ну, записане в списки. Добре, далі що з цими списками? Як воно формується? Хіба влада хоч раз збирала в закритому режимі всіх тих, хто займається конкретною особою, яка перебуває у в'язненні? Щоб чітко сказати, значить так, ситуація така. Все добре, працюємо над цим. Або ще правдивіше треба сказати: вибачте, ситуація критична, не сподівайтесь, і хай вони собі не забивають голову обміном. Бо коли людина сидить у в'язненні і думає про обмін, і не думає про те, що їй світить термін, що після вироку суду іде етап, який може розтягнутися до 50 днів, і ти взагалі не будеш знати, де ти знаходишся. Коли попереду 10-15 років ув'язнення, і замість того, щоб думати і морально настроювати себе на дальню перспективу, яка тебе виписана цим рішенням суду, людина забиває собі голову обміном і живе цим. А тепер уявіть, на етап відправили, в колонію привезли, і жодного обміну. Що в мозгу цієї людини відбувається? Який стрес? Це психічно, ми самі психічно добиваємо цю людину, яка сидить у в'язненні, пустими темами, безплідними темами, які нічим не підживлені, не підкріплені. Оце страшно.
Ми не думаємо про це, ми говоримо, обмін, ми розширюємося, розкидуємося цими словами, а ми не думаємо, що за кожним таким словом стоїть життя людини конкретної. І тому, я кажу, влада мусить чесно сказати, на якої стадії це все. І тоді, якщо ми будемо знати, на якій стадії, от тоді, коли ти там перебуваєш, то ти вже не будеш розказувати байки про обмін, що тебе десь коли, кудись записали в якийсь список, який хтось комусь десь передав. А ти будеш йому чітко казати, значить так, обміну нема, перспектив нема, але ти мусиш зараз підготуватись до того, до того, до того. Це чесно. Звільніть наших рідних. Програма про боротьбу за свободу українських політв'язнів.